8-ма ракетна атака на столицю від початку червня. 20 російських ракет знищили довкола Києва сили протиповітряної оборони України. Такі дані оприлюднили в міській військовій адміністрації. Уламки збитого ворожого озброєння впали в Солом'янському районі столиці. Є жертви. Пошкоджена багатоповерхівка, майно мешканців. І більше розповість моя колега Карина Шевченко. Вона перебуває просто зараз біля пошкодженого будинку. Маємо змогу спілкуватися наживо. Отже, Карино, тобі слово. Чи спілкувалась ти вже із мешканцями будинку? Що розповідають, чи працюють на місці служби? Що відбувається довкола? Вітаю, Аню. Дійсно, так як ти зазначила, це вже 8-ма ракетна атака на столицю за червень місяць. І все ж таки вдалося нашим силам ППО збити понад 20 ракет. Однак уламки збитої ворожої цілі потрапили в одну із багатоповерхівок Солом'янського району. Ось вона саме позаду мене. Там із 16 по 19 поверхи повністю пошкоджені. І там, можна сказати, суцільна діра. Вже є троє загиблих, 24 людини відомо, що врятовано, 11 з них госпіталізовано. Тому що вони зазнали важких поранень. Також паркомісця, де машини, які стояли на паркомісцях, пошкоджені, їх аж налічується 40 автівок. І люди, які постраждали, вони вже якось намагаються врятувати свої машини, заклеюють їх, аби привести їх до ладного стану. Тож давайте почуємо постраждалих, нам вдалося з ними поспілкуватися. Проснулися від сильного грохоту. Так, що повставали і не знали, що робити взагалі. Ви сховалися в укриття якесь? Ну, ми спали, коли була ця тривога, ми її не чули зовсім. Ми вибігли, в чому мать родила, коротше. Відразу? Так, да, в ліфти, вже все там, в ліфтах все розгромлено. От, по ступінечкам збіжали, тут вже люди були. А з машиною, не знаю, що з нею робити. Від дощу захищає. Так, кришу, вікна переднє, заднє, бокове. Нас засипало, і ми думали, що ми там задохнемося. Як довго ви чекали? Та десь минут 30. Да, нас швидко, поліція приїхала. Нині на місці працює поліція та працівники ДСНС. Вони досі розбирають завали, адже ймовірно, що у пошкоджених типовиках все ж таки можуть знаходитися люди. І відомо, що вночі після загорання працівники ДСНС близько 6 ранку вдалося все-таки локалізувати ту пожежу, яка відбулася. Вони діставали людей, відразу евакуювали їх із ліфтів, тому що люди намагалися врятувати. І, як казали постраждалі, не всі почули тривогу через те, що міцно спали і прокинулися лише вже від вибухів. Тож працівники ДСНС задіяли 22 техніки одиниці і 90 людей особового складу. І нині на місце також приїхав міський голова, він піднявся на пошкоджені поверхи, аби подивитися там ситуацію. Тож давайте почуємо, що він побачив. Розбирають зараз завали. Попередньо носичі конструкції не пошкоджені, але ми будемо спиратись виключно на експертні висновки. І після цього в наступні дні зможемо дати більше інформації. Зараз попередньо рятувальники дають дозволи забрати приватні речі, кому потрібно. Зараз будуть надавати допомогу, складаються списки всіх постраждалих. На цю хвилину у нас троє загиблих, біля 6 людей зараз госпіталізовано. Щодо постраждалих, служба ДСНС не виключає, що під уламками, під завалами, які знаходяться зараз всередині будинку, можуть бути також люди. Максимально швидко зараз працюють для того, щоб розібрати завали. Більшість людей нині шоковані, адже ворог навмисно б'є вночі, коли люди всі сплять, тому більшість людей нині в стресі. Для них облаштували майданчик, де можна випити чаю або води, звичайно, або ж поїсти. І із людьми також працюють психологи, аби надати їм хоча б якусь першу допомогу. Тож давайте почуємо, що довідався психолог, який спілкувався з постраждалими. Приблизно 35-40 осіб. Люди в складному стані, тому що це зрозуміло, що це така шокуюча подія, абсолютно різні емоційні стани. В когось плач, істерика, а в когось навпаки, які внутрішні переживання, людина закривається в собі.
Нині комунальні служби вже розчищують територію будинку, потрохи розбираються вали. Ми ж надалі будемо слідкувати за ситуацією, де відбувається. Нагадаємо, як ствердив Віталій Кличко, під завалами все ж таки на поверхах 16 по 19 можуть знаходитися люди, тому працівники ДСНС оперативно працюють. А я нагадаю, що в разі тривоги обов'язково спускатися в укриття або ж дотримуватися правил чотирьох стін. Наразі у мене все, колеги, я передаю тобі слово. Дякую тобі за інформацію. Слушне зауваження. Карина Шевченко була з нами на зв'язку. Почули ми про наслідки нічної атаки на столицю. І нічна ворожа атака по Дніпру. Через ракетний удар постраждали 11-ро. Там людей, багато руйнувань. На місці події зараз наша Дар'я Візер. Вона на зв'язку зі студією. Дар'я, то якого лиха наробили окупанти у вас в Дніпрі? Вітаю вас, Анна. Наразі ми знаходимося в одному з районів Дніпра. Тут вночі, близько 3-ї ранку, сколихнула жителів Дніпропетровщини ворожа ракета. Вона влучила прямо посеред подвір'я. Люди в шоці, люди оговтуються. Їхнє життя просто зруйнувала російська армія. Прошу, пряма мова. Страшно, очі, все. Де ви були в момент прильоту? Стояла за двома стінами. Не вірите, ну, дійсно, треба так робити. Якщо б я там не стояла, неізвісно, що там. У мене мама просто в возрасті, вона там стояла, я рядом з нею стояла, щоб їй не страшно було. Цієї ночі ворог скерував 14 крилатих ракет на Україну. 9 з них збило повітряне командування «Схід», але одна прилетіла в приватний сектор. Тут наразі працюють ДСНСники і також розповідають про деталі події. Прошу, пряма мова. На превеликий жаль, одна із ракет влучила на територію приватного житлового сектору в той час, коли люди просто відпочивали в своїх ліжках. В результаті даного ракетного удару було знищено 4 житлових будинки та 25 житлових будинків було пошкоджено. Понівечено більше 20 автомобілів. Через влучання постраждали 11 осіб. Серед них двоє дітей – 9 та 16 років. 7 з них наразі знаходяться на стаціонарному лікуванні. Тут також ліквідують наслідки, і Дніпро-ОВА повідомляє, що наразі вони очікують заявки від постраждалих і будуть надавати гуманітарну допомогу і, зокрема, допомогу з житлом. Прошу, пряма мова. Ми зараз будемо чекати, доки всі звернуться. Ліжковий фонд у нас в області є, понад 4 тисячі ліжкомісць для того, щоб розміщати людей, які постраждали при будь-якій ситуації. Ну, наразі просто час ще досить малий, тому що ніхто не звертався. Зараз на місці прильоту працюють комунальні служби, гуманітарні місії. Люди оговтуються, отримують будівельні матеріали, не гуманітарну допомогу, гуманітарну. А також всі вони налаштовані по-бойовому. Всі вірять, що це скоріше закінчиться і настане наша велика перемога. Передаю слово в студію. Дякую, дякую, Дар'я. Дар'я Візер була з нами на зв'язку. Почули ми про наслідки нічної ворожої атаки і по Дніпру, зокрема. Тим часом окупанти знову намагалися відновити втрачені позиції у Макарівці на Запорізькому напрямку, втім без успіху. Про це йдеться у ранковому зведенні Генерального штабу. За їхніми даними, росіяни продовжують зосереджувати головні зусилля на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там відбулося 28 бойових зіткнень. Водночас окупанти не припиняють ракетно-авіаційний терор мирного населення. Минулої доби московити випустили 18 ракет та завдали понад півсотні авіаударів по території нашої держави. У відповідь авіація Сил оборони вгатила по позиціях ворога 13 разів. Фронт гримить, контрнаступ триває. Туди, де точаться контактні бої, журналістів не пускають, але можна вже відвідати нещодавно визволені населені пункти, де
валяються тіла мертвих росіян, їхні сухпайки і одяг. Ходити там можна лише центральними дорогами, які розмінували сапери. Мін окупанти, відступаючи, понаставляли дуже багато. Як визволяли село Сторожеве? Ольга Калиновська розкаже. Населений пункт Времівка. Саме з нього на початку червня розпочався контрнаступ сил оборони. Далі слідують нескучне Сторожеве, благодатне Макарівка. Населені пункти, які українські воїни звільнили протягом червня. Лінія фронту посунулася, але тут, у Времівці, досі дуже-дуже гучно. Обабіч дороги до Сторожевого, маленького села, про визволення якого морпіхи заявили 12 червня, суцільні руїни. Відступаючі окупанти нищили все на своєму шляху. З живого тут лише троянди. Вони на Донеччині ростуть усюди. З неживого – окупанти, які валяються хто де. Хто на дорозі, хто в селі, хто в окопах та посадках. Результат роботи богів війни, які влаштували перед штурмом вогневий вал. Підготовка артилерії спочатку, все там переклашмачує арта, і ми вже йдемо на штурм. Ну, сюди також була артпідготовка, наші дружні підрозділи разом з нами заходили на зачистку сел. Сторожеве та сусідню Макарівку в окупантів відбила 35-та бригада морської піхоти. У штурмі головне, каже Демон, проламати першу лінію оборони. Наступні посипалися, точніше, побігли самі. Стріляють там з автоматів, з кулеметів, там з РПГ ще. Але коли ми прериваємо їх лінію оборони, остальні, які там, допустимо, штурмуємо посадку, то вначалі прорвали, а остача просто втекла. Тобто, як в мене було, там на початку 5 чоловік осталось, їх швидко положили, пройшли метрів 400, почався супротив. Прильот артилерії, 11 людей по дорозі побігли, хто з чим, просто втекли. Усі ці села за Времівкою росіяни окупували у перший місяць Великої війни, у березні 2022-го. За час, що минув, вони не просто окопалися у лісах та посадках довкола, вони капітально закопалися у глиб. За рік, що воює, зізнається Хома, він таких окопів ще не бачив. От. Считайте, я 1,75 м. Плюс каска, це там, блін, плюс-мінус, хай 1,80 м, да. Отако. Да, узький, ну це, звісно, тактика воєнна, що узький окоп, от, щоб просто тільки людина пройшла. Двох там не розминеться. От, бліндажі, то там, да, ми заходили, виходить, бліндаж, ну, сам. Потім в бліндажі є нора. В той норі ще нора. Коротше, вони копають, ну, то крути, блядь. Але хитрі та монументальні фортифікаційні споруди окупантам не допомогли. Що не зрівняли із землею боги війни, зачистили штурмовики. На околицях їх дуже в окопах дуже багато, дуже багато. Вони там в окопах валяються, їх ніхто не забирає, всім не цікава їхня доля та життя. В атаку, каже Антон, морпіхи їхали на іноземній броні, яка дуже допомогла при штурмах. Завдяки потужному захисту ворожа артилерія не змогла дістати штурмовиків. Є в нас кірпі, це, ну, це турецького виробництва, і є в нас броні автомобілі мастів британського виробництва. Дуже чудово себе зарекомендували. Захист чудовий, якщо навіть є влучання від танку або якась міна, ну, люди виживають. Ну, пошкоджена лише тільки техніка. Цей автомат старіший, ніж той, що в мене був. Стан в нього, звісно, також гірший, ніж був. Демон демонструє трофейний автомат, який підібрав у ворожих траншеях, на заміну своєму АК, який пошкодила куля. Трофейна зброя у нього не одна. Ми йшли по посадці, виходить, тримав зброю отак перед собою. Ну, отак, отак я її тримав. Залетіла куля, пробила газову трубку наскрізь, перебило поршень і цевьо. Я рішив так, що якщо вони мені один спортили автомат, то я візьму два. Тікаючи, росіяни кинули стільки БК, що вистачить гнати їх їхнім же надовго.
кажуть морпіхи. Чого вартий лише один Урал, набитий зброєю та боєприпасами? Його росіяни кинули у сторожовому. Цей Урал був повний БК. Там він абсолютно був повний. Майже вся трофейна зброя, яку морпіхи підібрали в окопах, стандартна, радянська, крім АК-12, автомата Калашникова зразка 2012 року. З цікавого, що знайшли, розповідають бійці, автоматні кулі підвищеної пробиваності та багнет-ножі, які були мало не в кожного другого окупанта. Я не розумію, штик ножа призначення просто. З тебе буде повним долбом, може проїбати все. Да, і тебе залишився тільки один штик-нож і піти з ним в атаку. Коробки від російського сухпаю, ящики від БК уже порожні, тому що боєкомплект працює вже на українську армію, і ліквідовані окупанти. А ще запах. Жахливий запах. Така картина типова для всіх нещодавно визволених сіл, як і запах, який з часом лише посилюється. Через спеку покинуті тіла окупантів швидко перетворюються на мумії, які дуже смердять. А коли їх десятки чи сотні в окопах та посадках, часом це просто нестерпно, кажуть бійці. Ну, рвотні рефлексії появляються, але що, ну, що робити? Надо йти. І тобто, блін, запах дуже сильний стоїть, особливо літом, і частенько приходиться просто топтатися по ним. Багато. На метрів 20-25 по 4-5 людей точно є. Саме більше воняє від бурят. Це просто самий страшний запах, який я чув колись. Демон навіть пробував одягати протигаз, щоб рятуватися від жахливого смороду. Не допомагає. Та й незручно, каже, воювати в ньому. А вони воюють, не зупиняючись, щоб якомога швидше рухати фронт вперед. До перемоги. Ми знаємо, чому ми тут не знаходимося, ми знаємо, що ми робимо. Ми звільняємо наші землі. І вже хочеться це, ну, як наймога швидше закінчити, щоб уже всі жили спокійно, відпочивали, щоб сюди люди вернулися. Але, ну, для того, щоб вони сюди вернулись, треба їм щось тут буде облаштувати якісь, бо тут усі домівки майже знищені, знищені артою. Донеччини, Ольга Калановська, Ганка Кудрявцева, Сергій Малін.